задіяні і є взаємодія із Службою безпеки України, тобто Полтавської області, прокуратурою, судами і так далі. Це, тобто є чітка взаємодія, ще раз кажу, з прокуратурою, Службою безпеки України, Полтавської області, а також раніше такої взаємодії не було. Як в цьому році, я хотів би також наголосити вам, є всеукраїнська громадська організація «Опора». От якраз ми вам роздали ці всі листівочки. Значить, координатор у нас в Полтавській області – Хоменков Сергій Михайлович. Значить, ми з ним працюємо. Довгий час працює ця організація в цілому по Україні, тому що співпраця є. І вчора під час відеоселекторної наради представник від всеукраїнської громадської організації «Опора» був також на цій відеоселекторній нараді.